Посольство України іноземцям, які боронять нашу державу на Сході. Сьогодні Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. Цьому голосуванню передувала низка акцій іноземців-добровольців біля адміністрації президента. А сьогодні вони на результати голосування чекали біля парламенту. То хто може тепер розраховувати на український паспорт? Докладніше далі в сюжеті. Паспорта добровольцям-іноземцям. Активісти зранку пікетують Верховну Раду. Члени Національного корпусу та російські, білоруські, грузинські, молдовські добровольці чекають від депутатів закону, який спростив би отримання посвідки про постійне проживання чи українського паспорту іноземцям, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканості України. Багатьом з іноземних добровольців повертатися додому небезпечно. До того ж, у них вже є інша батьківщина – Україна, і її вони захищали на Сході. В червні 2014 року мешканець Санкт-Петербургу Микита Макеєв отримав від знайомих військових докази участі Російської Федерації у конфлікті на Донбасі. Вони прислали мені в особисте повідомлення в соцмережах свої фото в Донецьку. І після цього я зрозумів, що це скрита інтервенція Російської Федерації до України і став перед вибором. Що робити? Я не мог залишитися в стороні. З липня 2014-го Микита вже воював на українському боці. Спочатку планував повернутися в Росію після поразки Путіна, але із часом відкинув цю ідею. Якщо влада в Росії зміниться, наприклад, там якийсь Навальний умовний прийде до влади, люди не зміняться. Вони мовчали, коли творився безпредел зі сторони Російської Федерації по відношенню до України, до українців. А деякі це підтримували, кричали «Крим наш» і все інше. І якщо я повернусь туди, я вже не тот. Я був не тим, я зрозумів це. І люди теж, навіщо мені це повертатися? Я не розумію цих людей. Дружина Микити приїхала до Києва, і вони чекають на третю дитину. Сам російський доброволець уже живе мирним життям. Вчить українську, працює на 2 роботах та бажає залишитися тут назавжди. Молдовський громадянин Станіслав Губадулін 2 тижні тому втратив на фронті ступню. Тепер він пересувається на візочку, а однією з препон для протезування залишається відсутність у нього українського громадянства. Я не хочу, щоб моїх друзів, моїх побратимів, іноземних добровольців, які знаходяться здесь, просто викинули на смітник як непотрібну іграшку. Я вимагаю у людей, які знаходяться зараз в Верховній Раді, підтримайте нас. Проголосуйте закон 3433. Дякую всім. Слава Україні! Сьогодні парламент ухвалив закон і таки спростив процедуру отримання громадянства. Відтепер іноземним військовослужбовцям буде простіше отримати посвідку на постійне проживання або український паспорт. І для цього їм не треба буде їхати додому за папірцями, ризикуючи життям та свободою. Наприклад, надайте довідку з дільничного міліціонера з Російської Федерації, яку ти маєш там особисто взяти. Ну, розумієте, да? Доброволець з Російської Федерації там їде. Це тільки один пункт, який унеможливлював, по суті, зібрати комплект документів, які подається на комісію при адміністрації президента. За умови, що президент підпише даний закон, воно дає можливість за подання командира відповідної частини, до якої був прикріплений доброволець, отримувати пришвидшені процедурі фактично погодження дозвола. І найголовніше це те, що фактично таким чином фактично узаконюється його перебування на території України. Тому що, якщо ви пригадаєте, в нас були випадки минулого року, коли були примусове видворення з України цілого ряду добровольців. Ветеран батальйону «Айдар» росіянка Юлія Толопа поки що не готова святкувати прийняття нового закону. Очікує реальних кроків. Из добровольцев-иноземцев, те, которые действительно заслуживают гражданства, Гриша Пивоваров, Хитман, допустим, они действительно не получат там короткие сроки, я не знаю, как они будут там решать этот вопрос, но я знаю прекрасно, что наши дела, они лежат уже в администрации президента новые. Пока кто-то из нас кому-то не подпишет гражданство, то есть не наградят гражданством, то я не верю в этот законопроект абсолютно никак. Зараз черга за президентом. Він має підписати закон чи ветувати його. Тож демонстранти від парламенту пішли до адміністрації на Банковій, щоб нагадати Володимиру Зеленському його обіцянку дати громадянство усім іноземцям, які захищають Україну. Паспорт добровольцю
Паспорт добровольців! Паспорт добровольців! Володимир Задирака, Олена Стецюк, СН Емінов, Заман АТР.